Віднині додалося роботи листоношам «Укрпошти». Разом із пресою та пенсіями вони розноситимуть по домівках грошові компенсації, що їх повертають вкладникам Ощадбанку СРСР. Отримати 1000 гривень, не виходячи з дому, зможуть пенсіонери підопічні територіального центру. Є відповідна постанова, прийнята постанова Кабінету міністрів. Генеральна дирекція «Укрпошти» підписаний на рівні з Ощадним банком відповідний договір, згідно якого розроблені всі нормативні документи, тобто інструкції, порядок виплати. І згідно даної інструкції, порядок ми працюємо. Щоденно інструктуємо особисто перед виходом і також проводимо навчання з начальниками відділення, які вже в свою чергу також постійно наполегливо працюють конкретно з окремою листоношею. Леоніда Котвіцька, листоноша із 27-річним стажем, разом із необхідними інструкціями отримує від оператора видаткові ордери, що їх мають заповнити одержувачі компенсації. Охоронятимуть жінку свисток, газовий балончик та міліціонер, який віднині стане незмінним супутником на усьому шляху ділянки, що вона обслуговує. Починаючи з 15 січня 2008 року, Бердичським міськвідділом забезпечується охорона громадського порядку приміщень 6 філій Ощадбанку міста Бердичева. З сьогоднішнього дня, як ви бачите, почались виплати, компенсаційні виплати окремим громадянам через «Укрпошту», де також здійснюється охорона громадського порядку, а також охорона листонош «Укрпошти» працівниками Бердичевського міськвідділу. За день Леоніда Котвіцька має обійти кілька адрес. Там, каже листоноша, на неї вже чекають. Уся процедура передачі грошей, хоча й триває недовго, та все ж вимагає уваги і терпіння. Беріть ручку, пишете. Що писати? Сумус. Прописью. Ви пишете прописью? Льоня, я не напишу. Так, пишіть. Пишу. Ні, не будете писати, то грошей не получите. Не пишете суму. 1000 отут. Мені попало перві люди, яким я принесла радість в хату. Вони всі чекали з великим нетерпінням. Завжди мене запитували, коли ви нам принесете вже гроші. Ну і от сьогодні я думаю, що ущасливила декілька людей з свого участка. Пенсіонери, звичайно, задоволені, що отримують гроші таким чином. Усі як один стверджують, самі до Ощадбанку не пішли б, здоров'я не дозволяє. Я геть думала так, не принесуть, я не піду туди стояти, бо я не можу, мене ноги болять, я не можу стояти. То я сказала, що дадуть, принесе поштарка, дай Боже здоров'я. Не принесе, я за ними не піду. Не піду, бо я не можу. А так Бог дав, що принесли мені. Хвалити Бога. Я не пішов би за ними ніколи в житті. Я не можу ходити. Я інвалід второї групи. 5 разів під ножом був. Я не маю состояння здоров'я. А це спасіба добрим людям, що хоч виручають, що я не стою в очередь. Завдяки ефективній співпраці територіального центру, Ощадбанку та Укрпошти у місті відбувається абсолютно нормальний та цивілізований процес отримання грошових компенсацій людьми похилого віку, вважає секретар міської ради Василь Толочко. Пенсіонери і люди, які похилого віку, у них не було проблем з оформленням документів, тому що за це їм зробили, цю роботу за них виконали наші соціальні працівники, вони оформили документи, зареєструвалися у відділеннях Ощадбанку і через Укрпошту вони сьогодні мали змогу і мають змогу отримати грошові заощадження. Всього нараховується на територіальному центрі обслуговує біля 1000 громадян, вже на 360 чоловік оформлені документи, 95 чоловік зареєстровано і сьогодні перші люди, 20 чоловік, сьогодні отримують грошові перекази.